Завідувачка Загайпільської бібліотеки Романія Костюк зі сльозами на очах згадує, як рік тому вперше зайшла на своє робоче місце. Такі були моменти, що я думала, я лишаю це, бо тут було просто все. Я не можу передати, яке. Всі книжки забруднені, ну, миші були, не знаю чому. Ну, підлога не була, просто пірвані шматки лінольому були. Романія Костюк все життя пропрацювала медиком. Робота у бібліотеці розпочалася з ремонту та труднощів, адже 50 тисяч гривень, які спрямували з обласного бюджету, та понад 112 з районного не вистачало. Жінка разом з рідними власними силами ремонтувала заклад. Пізніше її підтримали місцеві меценати. Юліана Дурак – постійна відвідувачка бібліотеки. Сьогодні вперше після ремонту навідалася у книгозбірню. Зміни шикарні, навіть не можна передати словами. Змінилося все кардинально. Коли зайшла сюди в перший раз, то не впізнала це приміщення зовсім. Багато нових книжок, ілюстрацій, меблів. Було набагато гірше. Дев'ятикласник Денис Місюк каже, що телефон не може замінити йому бібліотеку. В інтернеті не інтересно, очі печуть потім від телефону. А книжка цікава. Як часто приходиш до бібліотеки? Два рази на тиждень десь так. Після ремонту, за словами завідувачки, у бібліотеці стало значно більше відвідувачів. Найстарші – 76 років, а наймолодшим – 7. А і про що вам книжки подобаються? Про це? Про космос, про війну. А тобі? Про всякі зірки. До ремонту у бібліотеці не було сучасних книг, каже Романія Костюк, здебільшого російськомовні. Щоб оновити книги, довелося здати на макулатуру старі та за отримані гроші купити нові. Проте це ще не всі проблеми, які очікували на завідувачку. Приміщення частково відремонтоване, але немає опалення. І зимою дуже холодно, це найболючіше питання. Ну і вода, звичайно, бо треба помити десь руки і підлогу, скажімо так. За словами завідувачки, працівники та читачі користуються старою вбиральнею на вулиці. Олександра Берчак, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Прикарпаття.